Забудь про усі правила. Одне з найголовніших правил – ломофотографів. Що таке ломографія та як проходив перший в Україні ломофест – сьогодні у Guten Morgen. Ломография – это вид пленочной аналоговой, то есть фотографии. Это новый вид современного фотоискусства, который объединил тысячи, миллионы людей во всем мире. Ломофест – это первый в Украине фестиваль ломографии, фестиваль международного масштаба. До події долучилось чимало бажаючих. Майже 10 тисяч ломографістів надіслали свої світлини на Київський фест. А для тих, хто волів удосконалити свої навички, усі три дні проходили майстер-класи від найкращих фотохудожників. У цифровій фотографії все досконало. Я не кажу, що це погано, але у ломографії можна більше експериментувати. Ось це моє перше ломофото. Я його люблю. Моє головне правило – це гра. Тут можна експериментувати із плівкою і отримувати цікаві результати. Я ж просто намагаюся фотографувати справді красиві речі. Як сказала Крістіна, треба гратися із камерою. Так, ломографію можна назвати напрямком сучасного мистецтва. І, звісно ж, як на інших видах сучасного мистецтва, на ломографії теж можна заробляти. Так Франческа користується своїми ломокамерами у роботі з дизайнерами. Проте, чи це головне, коли у ломографії все довкола – суцільне мистецтво.